Липень видався для мене дуже бурхливим місяцем. І його погода надзвичайно добре відображала основні тенденції мого настрою. І в ньому так само було місце дощам, грозам, задушливим сонячним дням з розпеченим повітрям, теплим літнім ранками, прохолодним вечорам. І неодноразово протягом липня я задумувалася про те, наскільки літо заряджає своєю активністю, динамічністю, і те, наскільки це, направду, один із природно найбурхливіших періодів року. Мені здається, що багато людей інтуїтивно планують виконувати якісь певні плани і планують певні події, які можуть змінити їхнє життя якраз на літо, оскільки все навколо якраз підтримує тебе в цьому бажанні, в цьому прагненні. Зі всім природним рухом навколо, з цим виром життя, яке тебе постійно надихає так само вбудувати власне життя в цей потік, підпорядкувати його оцим загальним тенденціям. Літо – це для мене один із знакових сезонів, коли відбуваються найбільші зміни. Коли не починаєш розуміти, що тобі насправді необхідно, що більше тобі не актуально. І мені здається, що для багатьох це, напевно, відчувається якось подібно. Цього місяця я теж приймала для себе важливе рішення і зрозуміла, що абсолютно нормально, хоча і емоційно складно, буває прийняти, що певні речі більше тебе не цікавлять. Або ти виростаєш з якихось думок, з якихось цілей. Тобі більше не актуально займатися тим, чим ти планував займатися досить недавно. Проте цей липень так само дав зрозуміти, що часом мені необхідно позбавитися думки про те, що зміна може бути негативною чи позитивною. Насправді зміна – це щось закономірне, яке насправді дуже рідко має якесь забарвлення. Зазвичай зміни просто є, і ми самі наділяємо їх сенсом і конотаціями. Але що завжди залишається правдивим, це те, що ми постійно розвиваємося, і якщо ми виростаємо з якоїсь ідеї про себе, з якоїсь діяльності, яка більше не видається нам продуктивною, то це цілком природно, і ми можемо навчитися це приймати і рухатися далі. Зміни відкривають двері в нові періоди, в нові можливості, і неможливо дізнатися щось нове, неможливо
отримати новий досвід без відпускання попереднього. Я сьогодні в лісі, про який я колись розповідала. Це один із моїх улюблених лісів, недалеко від моїх батьків. І я не була на цій доріжці, напевно, більше року, і нарешті тут можна ходити. І це відчувається так, ніби я повернулася до старих друзів, тому що я впізнаю певні ділянки, які заросли барвінком або диким виноградом. І я згадую, що саме цей дикий виноград дуже червоніє восени. І я відчуваю знову цю тяглість, пов'язану з місцем, з певною локацією, де я так багато гуляла протягом кількох років. І це місце відчувається дуже зміненим, але в той же час деякі речі, наприклад, як ці ділянки, які все ще мають цю рослинність, ту саму, яку я пам'ятаю, також роблять його певною мірою вічним. От. І це місце відчувається як продовження дому, продовження мого «я», але молодшого «я». І я зрозуміла, як давно я не чула розмови сосен, саме їх крон, коли віє вітер, і вони стикаються між собою. І ти чуєш оцей характерний звук, коли вони одне одного зачіпають, такий шурхіт, який йде вгорі, ніби це дощ. Це, як на мене, робить хвойні ліси, напевно, найбільш магічними зі всіх інших. Чомусь, до речі, відвідування лісів часто нагадує мені про важливі речі, які я хочу не втрачати і які іноді буває дуже складно не втратити. Це, напевно, саме через це я в якийсь момент по-справжньому побачила і оцінила оцю можливість, яка є у кожного з нас,
що якщо ми можемо відвідати будь-яке природне місце, особливо зараз, це дуже цінний досвід, тому що для мене особисто відвідування лісів ніби дуже дистанціює через свою велику різницю від більш урбанізованих місць, створює такий контраст, де ти можеш дистанціюватися від свого життя в місті, від того, що тобі звичне, і ніби подивитися на нього згори. І для мене це також про те, аби не втрачати цікавість. Бо останні кілька місяців я мала проблеми з тим, щоб цікавитися чимось. Знаєте, це майже дитячий ентузіазм, дитяча зацікавленість в чомусь і бажання щось дослідити, бажання щось дізнатися, побачити взагалі щось хороше, щось красиве, таке, що змусить тебе почуватися дуже захоплено. І в мене насправді, як я зрозуміла нещодавно, з цим було багато проблем. Так ніби рецептори затуплюються. І коли це стається, необхідно знайти будь-який вихід, який тобі доступний. Сходити на прогулянку в те місце, яке ти давно не відвідував, або зробити якусь активність, яка тебе напряму під'єднує до якогось моменту, періоду в твоєму житті, коли тобі було особливо єдинно. Я навіть не знаю, чи є таке слово, але це те, що мені спало на думку. От коли ти почувався якось в єдності з собою, і ти навіть не задумувався про це найкращі моменти, це буквально головна ознака таких моментів, так? Коли ти просто відчуваєш себе і навіть не думаєш про це, і ти не вишукуєш причини, ой, а я почуваюся зараз в єдності з собою, в гармонії з собою чи ні. Для мене зазвичай я навіть не відчуваю цього. І це зазвичай ознака справжньої, не знаю, гармонії для мене. І зараз я почуваюся саме так, саме в цьому лісі. Дуже важливо знову почати. Для мене це відчуття знову переживати частіше. Відчуття зацікавленості. І не дозволяти враженням затиратися. Це як я відмітила, що я втрачаю, насправді давно вже втратила, здатність читати книжки для себе і виділяти на це час. І останнім часом я почала знову привчати себе як дитину до читання і виділяти на це вільний час. І пишаюся собою через це, тому що я справді почала читати більше. І раніше я дуже цього соромилася, того, що я читаю набагато менше для себе і лише для якихось певних причин, для якихось певних завдань. Да? От. І одна моя подруга якось схарактеризувала, що для неї читання – це можливість поспілкуватися зі своїм внутрішнім світом. І я тоді зрозуміла, що я втратила цю можливість багато років тому. І мені стало дуже сумно. Це той момент, коли чиясь інша перспектива створює для тебе оцю бульбашку. Оцю бульбашку, до якої ти не звик. Власне, той самий ефект, що робить ліс на контрасті з урбаністичними локаціями. Ти розумієш, що зараз ти можеш дистанціюватися і подивитися на себе з цієї іншої перспективи. Я зрозуміла, що це те, що я втратила. І мені стало дуже сумно. Я намагаюся це якось повернути до себе знову. І мені потрошку це вдається на мільйонну спробу за ці багато років. Я би сказала, років 7. І baby steps. Мені здається, потрібно навчитися цінувати baby steps і не очікувати моментальних результатів, тому що
більшість речей, які того варті, ніколи не бувають швидкими, не мають швидкого процесу розгортання і не дадуть тобі приголомшливих результатів одразу. Але я прочитала 2 книжки за півмісяці. І місяця, я думаю, що я сам пишаюся. Якщо у вас теж є така проблема з читанням, знайте, що це нормально. Типу, давайте не соромитися цього. Це блін, добре. І... Так. Скоро буде гроза.